Hi guys! How are you today? I hope you're fine and you are ready to have our lesson. Рада вас вітати на каналі вивчення англійської мови Forget Me Not і на своєму відео, присвяченому огляду уроків Fly High 4. Fly High File. Сьогодні у нас урок читання про урагани, про hurricanes. Hurricanes. Давайте вимовимо це слово в однині. Hurricane, Hurricane. hurricane, Hurricane. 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 Окей, well done. Hurricanes – множина. Перша вправа. Look and guess, tick the true sentences. Поглянь та здогадайся та обери правдиве речення. До речі, прослухайте, будь ласка, як вимовляють британці та американці це слово. Зараз ви прослухайте британський варіант. Hurricane, Hurricane, так чується. І зараз прослухаємо американський варіант вимови. hurricane, Hurricane. Чуєте? Отже, британський. hurricane, Hurricane. hurricane, Hurricane. Американці. Там cane, а там can читають. Окей, ну будемо читати на британський манер. Hurricanes last more than a month. Урагани тривають більше, ніж місяць. B. Hurricanes can be 1000 kilometers across. Урагани можуть розповсюджуватися на 1000 кілометрів. Так? Тобто у нього може бути діаметр такий великий. This is a hurricane. А ось це у нас приклад урагану. Далі. Наступна картинка flood, повінні. This is a flood, а це повінь. Перше твердження. Hurricanes cause terrible floods. Урагани являються причиною жахливих повіней. B. There aren't any floods in towns. Немає повіней у містах. Ну, я гадаю, що, звичайно, A правильна буде відповідь. Ми зараз читаємо і просто думаємо, чи буде ця відповідь правильною, чи ні. Потім ми прочитаємо текст і перевіримо вже себе, чи правильно ми робили припущення, чи ні. Так, наступна природна катастрофа – це торнадо. Tornado, Tornado. tornado, Tornado. Це британський варіант. tornado, Tornado американський, в принципі, схожий. tornado, Tornado. This is a tornado. Це торнадо. Hurricanes can produce tornadoes. Урагани можуть являтися причиною торнадо. The winds travel at 3000 km an hour. Вітер подорожує, пориви вітру, так? 3000 км за годину. Ну тут вже я не знаю, треба лише без припущень, я чекаю на текст, звичайно. І останнє. Winds and floods destroy houses. Усі оці природні катастрофи, вони можуть спричинити те, що все, звичайно, знищено. A hurricane destroyed the capital city of England. Ураган повністю знищив столицю Англії. A hurricane caused the worst natural disaster in the USA. Ураган став причиною найстрашнішої природної катастрофи в США. Гадаю, що це США, все ж таки, правильні відповіді. Ну, тут точно я гадаю, що це правда про США. Так, ну і тут A. Гадаю, що hurricanes caused terrible floods. А ось тут не знаю, треба шукати у тексті. Ну, переходимо до тексту. І в тексті ми тепер знайдемо підтвердження або спростування своїх ідей. A hurricane is a very big storm with heavy rain and strong winds. Ураган – велика гроза з сильним дощем та сильним вітром. Hurricanes can be 1000 kilometers across. Урагани можуть бути у діаметрі кілометри, так, 1000 кілометрів. They last for more than a week. Вони можуть тривати більше за тиждень. The winds are 120 and 300 kilometers an hour. Пориви вітру 120-300 км за годину. Hurricanes come between May and November. Урагани трапляються у проміжку часу між травнем та листопадом when the ocean is warm, коли океан теплий. Ocean – океан. A hurricane starts over the ocean and moves from east to west.
Ураган починається над океаном і йде зі сходу на захід. It moves about 25 kilometers every hour. Він передвигається, він рухається зі швидкістю 25 км на годину. When it comes on land, коли він приходить на землю, it causes terrible floods and people must move to a different town. Коли він приходить на землю, він є причиною, спричиняє жахливі повінні, і люди мають переїжджати до іншого міста. Some years there are a lot of hurricanes and some years there aren't many. В якісь роки багато ураганів, а в якісь роки небагато. Every hurricane has a name. Кожен ураган має ім'я. In August 2005 there was a very strong hurricane in the USA. У серпні 2005 року був дуже сильний ураган США. Its name was Katrina. Його звали Катріна. The winds destroyed many houses, trees and cars, and there were terrible floods, especially in the beautiful old city of New Orleans. Вітер повністю знищив багато будинків, дерев, машин. Були жахливі повені, особливо у прекрасному старому місті Новий Орлеан. Many people died. Багато людей померло. It was the worst natural disaster in the history of the USA. Це була найгірша природна катастрофа в історії США. Отже, тут додали правильну відповідь, що hurricanes can produce tornadoes, тому що це неправда, що пориви вітру 3000 км на годину, до 300 км на годину. Отже, правильні відповіді: hurricanes cause terrible floods. Вони сприяють тому, що повені починаються, floods. Hurricanes can produce tornadoes. Можуть все ж таки торнадо утворюватися після ураганом. And the last one, a hurricane caused the worst natural disaster in the USA. Ураган став причиною найгіршої природної катастрофи в США. Переходимо до третьої вправи на сторінці 25. A hurricane is a very big storm that's false. Отже, прочитайте і поставте true або false біля поданих тверджень. Hurricanes come between November and May. Урагани починаються між листопадом і травнем. That's false, because hurricanes come between May and November. Отже, це також неправильна відповідь. Поставимо літеру F. Так. Далі. Hurricanes move about 25 kilometers every hour. Урагани перерухаються 25 кілометрів на годину. It moves about. Ну, все правильно. That's true. There are a lot of hurricanes every year. Кожного року багато ураганів. That's false. Це неправда. Some years there are a lot of hurricanes and some years there aren't many. 5. Every hurricane has a name. Кожен ураган має ім'я. Ну, це правда. Жіноче. The worst natural disaster in America was in 2005. That's true. Тепер переходимо до нашого робочого зошиту і працюємо на сторінках 22 і 23. Choose and label the pictures. Необхідно підписати картинки. І так, picture A – це a hurricane, це у нас ураган. Picture B у мене погано видно, але я розумію, що це a tornado, це торнадо. Далі C – це flood. Ну і D – це natural disaster. Отже, ще раз, в принципі, без артиклів. Hurricane, tornado, flood і natural disaster. Ураган, торнадо, повінь і природна катастрофа. Вправа друга. Read and circle. Прочитай та обведи правильне слово. Я виділю його. Tornadoes usually watch or last about 4 or 5 minutes. Торнадо зазвичай тривають. Так, watch – це спостерігають. Ну, за ким же ж вони спостерігають? Вони просто тривають біля 4 або 5 хвилин. More than 80 people die in tornadoes every year. Дуже багато людей помирає у торнадо кожного року. За змістом просто тут необхідно обрати правильне дієслово. Tornado winds can travel or stay more than
400 kilometers an hour. Travel. Вітер торнадо, так, подорожує, або він рухається 400 км на годину. Така швидкість у нього велика. Tornadoes can come or destroy houses and trees. Торнадо можуть повністю знищити будинки і дерева. Вправа третя. Read, choose and write. Прочитай, обери та запиши. У нас є слова died – померли, destroyed – знищили, traveled – подорожували, ну або пересуваються, floods – повінні, lasted – тривав. I remember a terrible hurricane when I was 10 years old. Я пам'ятаю жахливий ураган, коли мені було 10 років. It traveled, отже, другий геп – це слово traveled, він прийшов. From Cuba to the USA, він прийшов з Куби до США. On August 17, 1969, I watched it on TV. У серпні, 17 серпня 69-го року я дивився його по телебаченню. It was my 10th birthday. Це був мій 10-й день народження. The name of the hurricane was Hurricane Camille. Назва урагану була ураган Каміла. Він тривав. It lasted, отже, третє слово lasted. Він тривав. It lasted 9 days, 9 днів. The winds destroyed many houses, trees and cars. Вітер знищив багато дерев, будинків і машин. And there were terrible floods. І були великі повені. Отже, багато було води. 256 people died. 256 людей померли. We do not know how fast the winds were because the hurricane destroyed the weather instruments. Ми не знаємо, як швидкість вітру, яка була, тому що ураган знищив погодні інструменти, які вимірюють саме цей аспект. Окей, уже destroy – це шосте слово. Прочитай ще раз цей текст самостійно, виразно. Переходимо до 4-го завдання. Read and tick the things you need when a hurricane comes. Прочитай, а потім зроби помітки, яку річ тобі потрібно взяти, коли приходить ураган. Ну, help – it's a hurricane. Допоможіть – це ураган. Are you ready? Ви готові? Do you know what to do when a hurricane comes? Чи ви знаєте, що необхідно робити, коли приходить ураган? It's summer and it's a hurricane season here in the USA. Літо і це сезон ураганів в США. Do you live in the east of the country? Чи ви живете на сході країни? This is the hurricane zone and you must plan what to do before a hurricane comes. Це зона ураганів, і ви маєте планувати, що робити перед тим, як прийде ураган. You must choose a safe room in the house and have a bag ready. Ви маєте обрати безпечну кімнату в будинку і мати на поготові вашу валізу. In the bag you need clothes. У валізі вам потрібен одяг. Відмічаємо. Money – гроші. A mobile phone – мобільний телефон. A torch – ліхтарик. A radio – радіо. You must also have food and water. Food and water. For a week – на тиждень. Ви також маєте взяти запаси їжі та води на тиждень. Do you have family or friends in other cities? Чи у вас є друзі та сім'я у інших містах? Sometimes you must phone your friend. Інколи ви маєте зателефонувати своєму другу and move to another town to be safe. І приїхати до іншого містечка, аби бути в безпеці. You must think what to do about your pets when you go. Ви маєте подумати про своїх домашніх улюбленців на той час, коли ви будете відсутні. Отже, ми беремо money, radio, food, mobile phone, water, clothes and torch. Вправа 5. Read and circle. Прочитай та обведи. І так, the hurricane season is in summer. Сезон ураганів – літо. People must. Що люди мають робити? Watch the ocean – спостерігати за океаном у цей момент. Have a dog – завести собаку, або make plans. Ну, звичайно, треба
планувати щось, так? Про всяк випадок. At home people must look for. Вдома люди мають шукати. Що вони мають шукати? A big map, велику мапу. A safe room, безпечну кімнату, або гарні черевики. A safe room, звичайно. They need enough to drink and eat and drink for a week. І також запаси їжі і питва якогось на тиждень. Так, далі. Sometimes people must go to another. Інколи люди мають поїхати до іншого ліжка, міста або країни. Town – міста. When people go to another place, they must think what to do with their pets. Коли люди переїжджають до іншого міста на той момент, коли урагани лютують, вони мають подумати про своїх домашніх, звичайно, улюбленців. Права 6. Read and complete the chart. Прочитай і додай необхідну інформацію до таблиці. Таблиця у нас має таку градацію. Day – день тижня, weather – погода, day and weather. Отже, з 4 по 8 липня. Яка ж погода? On Monday the weather was lovely. У понеділок погода була гарною. It was hot and sunny. Було тепло і сонячно. On Tuesday, отже, тут необхідно вписати нижче Tuesday. It was cloudy, but it didn't rain. Отже, намалювати треба що? Намалювати необхідно те, що хмарно було, але не було дощу. Отже, це у нас Tuesday. І просто хмарка. Далі. The rain stayed on Wednesday, there was heavy rain all day. А ось у вівторок повністю цілий день можна намалювати, що був дощик. Окей. The rain stayed all Thursday, and there was a storm with thunder and lightning in the evening. Отже, коли ми беремо четвер, то був не тільки дощ, а ще була що? Ще була гроза. It was stormy. Окей. Well done. Далі. The rain stopped on Friday. Отже, у п'ятницю. Все це вже закінчилося. But it was cold and there were strong winds coming from the north. Тут необхідно намалювати вітер, який дме. Тобто, якимось чином намалювати вітер. That's all for today. На сьогодні це все. Thank you for your attention. See you next lesson. Bye!